На автовокзалі Мукачева зараз порожньо. Ні рейсових автобусів, ні пасажирів. Зустрічаємо лише кількох людей, серед них пан Василь. Чоловік каже, був у візовому центрі в Ужгороді, зараз намагається якось доїхати додому у Воловець. Я взагалі-то їду у Воловець і не можу добратися. Вже 4 години з Ужгорода. Не їздить, зовсім нічого не їздить. По всій Україні їздять. На Житомир, на Київ, на Новоград, Волинський бачу. А у нас в місцевості не можна доїхати. Через те, що Закарпаття потрапило у червону зону карантину, рейси і автобуси в області припинили курсування. Тож людям, щоб проїхати відстань у якихось 100 кілометрів, доводиться інколи витрачати по півдня, шукаючи попутників або нелегальних перевізників. Нема таких рейсових нелегальних, а є просто такі, що десь їздять туди по справах, звідти і так беруть, можна так. Треба питати. А по людям, от так ходити, машину, от там хто там, чия машина. Хто власник і куди їдеш? Треба їхати в Хуський район, Березово. Транспорт. Є літак, договорилися, я не знаю. Та я їду в Чехії, вже пересадок скільки. Звернення від людей, хоч частково вирішити питання транспортного сполучення, надходять щодня, каже директор ПАТ «Закарпатавтотранс». До нас звертається дуже багато людей, які ходять на роботу в міста, щоб їх з районів і привозити на роботу. Ті автобуси, які виконують спеціальні перевезення, перевозити лікарів, і, ну, молодший медперсонал привозить до лікарень, вони їх не мають права, таких звичайних людей, здійснювати посадку і перевозити. Щоб організувати відповідні рейси для перевезення населення з дотриманням усіх санітарних норм, «Закарпатавтотранс» звернувся до облдержадміністрації. Ми звернулися з листом, зібравши скарги від людей, прохання і пропозиції. Ми направили своїми листами в облдержадміністрацію для того, щоб вийшли в умовах цього жорсткого карантину. Все ж таки треба вирішити питання часткового перевезення тих людей, які забираються з районів до міста на роботу. Справа в тому, що ліваки, які порушують санітарні норми, перевозять людей у 3-4 рази дорожче. Тим часом у патрульній поліції наголошують, заборонені дії на транзитні пасажирські перевезення та перевезення на легкових автомобілях, де не більше 5 пасажирів. Стосовно обмежень пересування транспортними засобами на час карантину, не дозволено регулярні та нерегулярні перевезення. Це передбачено тим, що задля непоширення коронавірусної інфекції можна перевозити до 4 осіб, тобто 5 разом з водієм в одному транспортному засобі, і можуть бути діти від 5 до 14 років. Чи відбудуться зміни в організації транспортного сполучення, поки питання відкрите. До цього часу людям радять без крайньої потреби нікуди не їздити.